Днями ще один сучасний сміттєвоз марки «Мерседес» поповнив автопарк смілянського комунального підприємства «Комунальник». Авто було вкрай необхідне для вивозу твердих побутових відходів, тож прийняли рішення придбати його власним коштом підприємства. Що, власне, і зробили. 16 листопада біленький сміттєвоз прибув у Смілу. Я в першу чергу хочу подякувати кожному працівнику нашого підприємства, оскільки сміттєвоз був придбаний за власні кошти. Це є відзнака кожного нашого працівника, який приніс свій вклад в комунальне підприємство. Тому дякую їм. Сміттєвоз ми маємо, який нам дасть можливість краще вивозити тверді побутові відходи нашого міста. У нас вже їх три. Дасть він змогу розвантажити трохи графік. Ми зараз вводимо його вже в експлуатацію. Я думаю, що пару днів він вже, ви його всі побачите, спостерігаєте на лінії на наших дорогах нашого міста. І я думаю, що ми тільки наше місто зробимо охайніше, частіше, красивіше. Автомобіль не є новим, але в якому він стані на сьогоднішній день? Він прийшов в, можна сказати, в гарному стані прийшов. У нас провелися всі процедури закупівлі по ньому, прозоро. Також зроблена і оцінка, зроблене, проведене сервісне обслуговування, зразу нам надали вже повністю автомобіль пройдений. Ну, в гарному стані, що можна сказати, робота покаже, як він себе проявить. Фірма участвувала в тендері «Луцьк», українська, так. А так, машина закордонна, вона жодного кілометру не проїхала по нашим ще дорогам, можна так сказати. Сучасний сміттєвоз вірили досвідченому водію. На підприємстві він працює вже 3 роки. Автівку, запевняє, вже встиг оглянути і стан її характеризує доволі позитивно. Німці лучше, ніж совєтський автопром. Оглянули, провели ТО, помазали, підкрутили, провірили. Техніка працює. Дивитись на новенький сміттєвоз в дії приїхав і депутат Смілянської міськради Олександр Ніколаєв. Залишається приємне враження від автомобіля, приємне враження, що комунальне підприємство розвивається, тобто із міського бюджету ми не витратили на цей автомобіль ні копійки коштів, тобто підприємство купує його за власний кошт. Це значить, що підприємство знаходиться в гарному фінансовому стані. Надіємося, що так і буде й далі. Тішиться такою покупкою смілянського комунальника і міський голова. Зізнається, нині вся його команда працює над тим, аби всі комунальні підприємства Сміли стали прибутковими. Потреба, звичайно, була в комунального підприємства. Сьогодні радує, що все ж таки заїхав автомобіль. Ще вчора приїхав подивився автомобіль. Звичайно, хочеться подякувати мешканцям і громадянам міста, що вчасно сплачують комунальні послуги і за кошти підприємства все ж таки автомобіль такий у нас придбаний. Третій сміттєвоз, думаю, полегшить роботу комунального підприємства. Хочеться подякувати і колективу Смілянського комунального підприємства, що підтримують гарні традиції і не зупиняються на досягнутому минулих роках. Все ж таки власними силами придбали цей сміттєвоз. Ну і нехай служить на благо громаді. Це підприємство свого часу ви піднімали. Чи є надія, що вдасться інші підприємства комунальні? Звичайно, є надія. Ми над цим працюємо разом з депутатським корпусом, разом з виконавчим комітетом. Сьогодні маємо певні досягнення вже по комунальному підприємству «Водгео» і по теплопостачальному підприємству. Я думаю, що найближчим часом вже будуть перспективні плани і на ці підприємства. І моя мрія і мета досягти, що комунальні підприємства, щоб були всі прибуткові без виключення.